у нас з'явилося повідомлення із кордону України та Польщі про те, що польські фермери знову взялися за своє і поновили блокаду, або принаймні обіцяють поновити блокаду сьогодні. Ми ще не знаємо, чи вони справді повернулися до такої своєї діяльності, як то блокада пунктів пропуску. Але принаймні анонс такий з'явився про те, що від 4 червня до другої половини четверга 6 червня відбудеться акція блокування пункту пропуску Раваруська. З польського боку це населений пункт Гребенне, нагадаю. І от з 10 ранку сьогодні має початися ця блокада. Тобто фактично зараз нібито готуються так звані фермери до початку цієї блокади. У ці години сьогодні зранку від 10 години може не працювати пункт пропуску Раваруська Гребенне повноцінно через, власне кажучи, такі от акції так званого протесту з боку польських фермерів. Очікують повну зупинку руху вантажних автомобілів на виїзд з України. Тобто не будуть пускати вантажівки до себе польські фермери. Напрямку на в'їзд в Україну польська сторона пропускатиме не більше 24 вантажівок на добу. Тобто ніби по одній на годину, 2 запуски по 12 авто. Будуть формувати таку чергу і 12 фур пропускати на день. Потім, от, власне, наприкінці доби ще 12 пропустять. І до 4 автомобілів на годину з гуманітарними вантажами. От така інформація з'явилася у прес-службі Державної митної служби України після того, як вони ознайомилися, власне, із планами, вимогами польських так званих фермерів. Нагадуємо, що загалом наприкінці квітня ці протестувальники польські припинили блокування, зокрема, пункту пропуску Раваруська Гребенне, та й інші такі пункти пропуску розблокували. Зрештою, але бачимо, що почалося літо, з'явилося, може, більше вільного часу у польських фермерів, хоча нібито у розпалі аграрний сезон, але є такі з них, яким набагато цікавіше перебувати на кордоні з Україною. Напевно, що їм сподобалося, що називається, і цей фестиваль дурості, інакше його не назвеш, продовжується тепер на пункті пропуску Раваруська Гребенне. Поки що тимчасова поодинока така акція. Сподіваємося, що ця пошесть не пошириться на інші пункти пропуску. Друзі, нагадуємо вам, що є у нас новий збір на підтримку сил нашої оборони, і збираємо ми цього разу на транспорт, на мікроавтобус для батальйону РАРОХ 24-ї нашої бригади. І це підрозділ РАРОХ, який працює ударними дронами по росіянах, тобто ці красиві кадри, коли горить російська техніка, коли прилітає по російських позиціях, і там це робота якраз таких наших військових, зокрема з 24-ї бригади Королівської, з Львівщини і з підрозділу РАРОХ. Тому, будь ласка, ми вас просимо, кожного нашого глядача, долучитись до цього збору і докинути декілька своїх гривень для того, аби придбати мікроавтобус, транспорт, на якому наші якраз військові, які працюють з ударними дронами, зможуть переміщатися по полі бою, по передовій і наносити таких нищівних і болючих ударів по ворогу. Зараз БПЛА, ударні БПЛА – це важлива сила, рушійна сила змін на фронті, ну і фактор наших перемог. Тому наближаємо нашу перемогу разом, зокрема донатами для наших захисників.